Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо черговий бекстейдж серіалу «Школа». І поки моя донька Ліза запізнюється, я буду розпочинати. Мам, я вже тут. Сьогодні ми разом з мамою поговоримо з акторами, дізнаємося щодо їх стосунків з батьками та просто проведемо цікаву бесіду. Мам, ти готова? Розпочинаємо. Розкажи, як поставилися батьки до того, що ти знімаєшся у такому серіалі, як «Школа»? Ну, вона порадувала за мене, сказала, що давно вже треба було, що я заслужив це, і все круто. Тобто у цілому батьки тебе підтримують у тому, що ти робиш? Ну, так, звичайно. Ну, в принципі, мій тато, коли я ще планував вступати до творчого вузу на творчу спеціальність, то він був проти, тому що я із сім'ї військових, і він хотів зробити з мене військовослужбовця з стабільною зарплатнею. Але щось пішло не за планом. І він врешті-решт змирився, так сказати, з моєю творчою натурою, і я зараз там, де я є. Які поради тобі дають батьки? Можливо, щось навіть пов'язане з акторською діяльністю? Ну, мама постійно дивиться серіали і просить, щоб я посміхався частіше. Ти весь час серйозний, навіть зараз, Саша. Ну так, я, в принципі, сам по собі такий. Давай посміхнемось на камеру, ось сюди, чи ось сюди. Давай сюди. Нараз. Один, два, три. Тепер треба перекусити. І я знаю, де швидко і смачно. Макдональдс. Алло, так, мам, я вже у Макдональдс. Я тобі беру чізбургер, гамбургер, може ще тобі картоплю фрі з соусом? Ласка, наше замовлення. Дякую. Скільки вже дублів було зроблено? У цій сцені? Так, я сиджу тут вже, мабуть, годину. Десь 14. Ну, якщо насправді не більше 10. Поговоримо з тобою трохи як дівчата. Скажи, будь ласка, як ти ставишся до того, коли є якісь такі сцени у серіалі? Яке твоє відношення? Якісь такі це ну, такі поцілунки, там обійми, щось таке. Вона тут теж багато. Ну, це ми опустимо наразі. Зараз говоримо про Богдана. Я чесно ревную. Мене це бісить. Я ненавиджу дивитися сцени з поцілунками, або коли він залучається до іншої. Я просто перематую, пропускаю це і не дозволяю навіть своїй мамі дивитися. А Богдан як ставиться? Ну, я сподіваюся, він теж ревнує, але він цього не показує. Але йому теж це не дуже приємно. Я зрозуміла, добре. Але це робота, з цим ніяк не справишся по-іншому. Тому треба просто закрити очі і робити свою справу. А зараз маю для вас дуже класний конкурс від Кайт. Отже, сьогодні акторка серіалу «Школа» Іра Кудашова поставила для вас запитання, і ви можете виграти ось цей рюкзак. Вам необхідно дати правильну відповідь у коментарях, і перша людина, яка правильно напише, і отримає від мене подарунок. Отже, запитання. У скільки років Іра вперше закохалась? Поїхали! Твої батьки поставилися до того, що ти знімаєшся у школі? Ого, вони були дуже в шоці, тому що... Продемонструй. Ну... Мама, я знімаюся у школі. Що? Невже? Боже, як? А тато мені відреагував приблизно так. Так, Ірина, я не розумію взагалі, як таке сталося, чому тебе брали на головну роль, це якийсь прикол? Батьки тебе підтримують взагалі у твоїх починаннях, хобі, не знаю, інтересах? Так, звичайно, вони максимально за мене, вони мене підтримують. Так, Оля, давай повернемося з тобою десь на рік тому, коли ти тільки прийшла до серіалу «Школа», все починалося, все було класно, прикольно. Отже, емоція мами. Я їй подзвонила, вона така: «Вау, круто, я дуже рада за тебе». Ліза, привіт! А можна з тобою сфоткатись? Так, звісно. Дякую. Ліза, там гарне світло, ходімо зніматися. Ну що ж, ось такий випуск у нас сьогодні вийшов разом з моєю мамою. Мама, дякую, що прийшла до мене сьогодні. Дякую за запрошення. Ну, а ми з вами побачимось дуже скоро, адже попереду дуже багато цікавого. Дуже багато. Шапку вдягни.